Всім привіт. Погода сьогодні набагато прикольніша, ніж вчора. Навіть хоче таке враження, що вилазить трохи сонце. Я думаю, що днем буде дуже круто. Ну, порівняно з вчорашнім. Вчора був обливний понеділок, вчора так моросило. Дощик падав. От, а зараз я швиденько гамаю. Дознімаю готівку, кеш. Ну, в банкоматі на маршрутці і пінзлюю до Андрія до Львова. А там підемо, якщо у нас вийде, підемо в одне цікаве місце. Він мені відео прислав. Я навіть не знав, що коло високого замку така штукенція є, бо я там, ну, був пару разів, але такого я там не бачив. От. Підемо туди. Так що пригода сьогодні починається у нас. Все, йду я до банкомату на вулиці. Ну, принаймні дощик не капає. Блін, хотілося, щоб було тепліше, якщо чесно. Але все одно запах тих дерев і кущів, що цвітуть, дуже класний. Пташки цвірінькують, коротше, настрій дуже весняний такий. Тому хочеться, щоб було тепліше. Годинка зараз 9:45. Ми йдемо до ось цього банкоматку. Все, беремо кеші і бігом на маршрутку. Такс. Так, інша операція. Блін, я от не знаю, мені 200 хватить чи не туди і назад. Де мало би хватити? Не хочу. Гроші. А, тьфу ти, блін, треба продовжити було нажати. Думаю, чого воно застопорилось? Бо зараз вирізати і все, і на зупинку. Давай. Вискакуй. 200, чи то треба було 400. Ні, треба трошки вже економити. Трошки економніше. Все, 200 взяв. Тепер карточку мою. І пішли бігом так завершити роботу. Ось карточка. Оп, все. Йдемо на зупинку. Вже на автовокзалі. Один з дев'ятки немає. Буду чекати. Чекати мене. Поки приїде дев'яточка, і тоді аж коло форуму вилізу. Вийду. Все, вже по суті приїхав, ну, на зупинку. Зараз прийду тут трошки пройтися буквально. І все, підемо з Андрієм в то цікаве місце, про яке він мені розказав. Тепер я вам розказую, я вам покажу. Він каже, я так трошки наперед скажу, що він казав, що років два назад він там моржувати ходив. Тобто закалятися. Подивимось вживу на то місце. І я для вас тут все зніму. Має бути цікаво. Принаймні мені цікаво. Добре, йдемо далі. Дійсно, що мій кадр в палець не попадає. Кадр в палець не попадає. Палець в кадр не попадає, тому що коли включати таку ширококутну камеру, то обов'язково попадає щось в кадр. Ну, от. Дивимося. Ось нормально зніме. Добре, йду. Вон там в кінець піти. І там перейти дорогу. І потім ще пару секунд і все. І там живе Андрій. Давно вже вони там живуть. Поживають, коротше. Так, ще пару секунд. Ще забув сказати, як то добре, що сьогодні сонце світе. Ну, якраз така погодка, що не холодно і не жарко буде. Ну, тобто якраз буде прикольно. Якраз буде класно. Якраз собі класно погуляємо.
Радий, що сьогодні нема дощу. От ще трошки. Вже майже прийшов. Ще пару секунд зараз заходить в нього. Збіг магазинчик. Ага, все, в принципі, вже я в під'їзд. Зараз переключу камеру. Я, коротше, нажимаю, а воно не працює не зараз. І зараз та штука замок не працює. Добре. Добре, сидемо. Все. Та головне не забуду в туалет б'єте. По швидкому, перед тим, як ми підемо. Привіт, хто вдома є? Ти тут? Де кулак, дай мені. Добре, я поки що роззуваю. Кулак то можна дати під око? Ні, то отакого кулак до кулака. Бум. Добре, я зараз тут дещо викладу. А потім ми підемо. Свій погуляємо. Подивимося, бачу, я навіть не знав, що там таке є. Добре. Я прийшов, значить, до Андрія. Я вже, в принципі, заходив, трошки там 2 секунди щось знімав. От. Андрій, що, попоїв добре? Так. Попоїв, так. Ну, може, не дуже добре, але так нормально. Ну, вже не голодний, так. І зараз ми підемо, коротше, на той басейн дивитися, коротше. От, до високого замку. Зараз будемо окунатися. Та не будемо окунатися, ти що? Загартовуватися, обливатися. Ну, може Андрій буде. Ну, все згідно регламенту. Якщо Андрій буде, то я його зніму. Я ще таким не буду. Мені ще, якби я... Хоча, може, ноги й замочу. Хто ноги знає? Будемо мочити, голову помочимо, щоб розуму додавалось. Ну, все буде згідно регламенту. Ноги точно, напевно. Голову не знаю, тому що голова, виж, маловолосна зараз. На паску підстригся. Буде холодно. От таке, от зараз підемо ще пару секунд. Андрій, вийшли. Так. Йдемо по дорозі. Привіт, любі друзі! Сьогодні 18 квітня 2023 року. Що, серйозно? Ми йдемо на високу гору, високий замок, до джерела і до басейну. А потім що Андрій казав, що якщо встигнемо, то підемо до якогось звіринця. Я правда не знаю. Може, підемо до звіринця, там, де є не обіцяємо. Дикобрази і вся косячина. Подивимося, може якраз. А як ні, то я якби не останній раз ще приїду якось. Зараз ми будемо окунатися, нуряти будемо. Не обіцяй, то що не виконаєш потім. Будемо нуряти і мочити ноги. І мочитися. А, і мочитися. Добре, йдемо до басейника. Чи як його назвати, блін. Як воно правильно ще називається? Я не знаю. Так і називається. Треба хоч там в когось спитати, як тут що. А ти як ходив, ще таке спитаю. Ти як ходив, ти от знав, що воно є, хто тобі сказав, що іменно для закалки, що то там можна лізти ще? Ні, ну я бачив, там люди ходили. Теж ходили, типу, моржувати? Та там ціла група здоров'я є. А може то вони туди, ну, може то платити, щоб туди, чи ні? Ні, вхід безкоштовний, але там є добровільні пожертви. А, добровільні? А, тоді кльово. Добровільні пожертви. Там висить номер картки, де можна скидати добровільні пожертви. О, треба, напевно, було ширококутну, але я не знаю, чи тут зараз попробую. Ось тут дорога, я мушу то зазняти, тому що ми вроді у Львові, а дорога як ніби Миколаївська. Стоїть ямка на ямці, коротше. Ай, блін. Що то? Щось, чи то потяг сигнали, чи то тривога, блін. Добре. А тут, якщо то та криниця є, може то, знаєш, є такі штуки, що зроблять такі маленькі, що... До речі, коли ти показував, я спочатку подумав, що воно, що типу там ногами тільки ходити, знаєш? Є такі штуки, що в холодній воді ногами ходити. Такі для оздоровлення. Тут можна окунатися цілком. Я щось так подумав, що таке, а потім ти кажеш, що там можна цілому, я такий почав придивлятися, думаю... Я ж сюди ходив 4 роки, окунався. Тут є джерело, тут люди набирають водички. То круто. Ще як трошки... Ой, слухай, може то нам треба було набрати водички? Блін. Якщо така класна вода. Добре, здоров'я. Треба було і нам взяти, напевно. Це, а, пляшку від того. Ну,
А что ты не взял? А я что? А кто-то не подсказал мне? Сразу. Так чекай, а где то, что ногами ходит? Андрей. Где? Дальше? Не тут? А, вон там. Все, понял. О, люди уже там плавают. О, пески какие-то. Ну, прикольно. А, вот он маленький такий. А выглядел большим. Ой. Ага, бачиш, перше ноги полоснув. Це типу тут ноги полоскав, так? Так, так. А потім туди. Угу. А з тої сторони, дивлюсь, теж така була? Чи що за таке? Така ж сама. Ти що, будеш лізти зараз ногами туди? Та не було лізти. Андрій, будеш лізти чи ні? Признавайся, ти обіцяв тут всім, все. Май ліз. Я трошки посадив собі. Нагрізь трохи, так? Прифудай. Зараз. Та ще є така роздягалочка, як виявилось. І ще навіть є пару турніків. Ну, і бруся. Прес і брусь. Ну що, круто. Тут вже можна, вроді як небагато, але з того все одно можна базові вправи робити. Поприсідав собі, попідтягувався. Тут собі бруся зробив. Прес зробив. Задній прес можна зробити, до речі, отак. Отак. Стати і... Спину покачати. Блін, підтягнутися чи що з того всього? Один раз дьорнутися. А ну. Ой! Майже моя висота. Я дістаю. Дістаю без підскакування. Я зараз попробую, коротше, один раз. Дьорнусь там, підтягнусь. А отут можна... Чекай, тут що можна взагалі? Ну таке низьке. Якби оцієї штуки не було, хоча можна отак, напевно. Сюди ноги ставити і отак, типу. Прикольно. Зараз і на брусі я попробую. Зараз я попробую і брусі. А дивись, там ще якась площадка, там видно, ще щось мало бути, Андрій. Тому. Може згодом буде. Або було, або планували і не зробили. Напевне так, може згодом щось там зроблять, так. Можна, можна. Я тебе познімаю. Як ти там віджимаєшся? Та я дуже зараз кльово ще не віджимаюсь, тому я не знаю, чи то варто знімати. Я взагалі не знаю, чи я хоч один раз відіжмусь на тих брусах. Та відіжмеся, блін. Я взагалі такий вже здохлячий. Так, любі друзі. Я зараз буду дьоргатись, як зараз сосиска. Ми будемо віджиматися на брусях. Сосиска. Все, хватить. Ого. От така у нас, любі друзі, група здоров'я. Тепер треба лізти в воду. Тепер треба в воду лізти. От така у нас група здоров'я. Це вам не хухр-мухр. Ой, блін. Ого, все. Давай, капець. Бобік здох. Тисни руки. Та я вже там робив. 5 раз просто в кадр не попало. Все, бувайте здорові. Я вже 100 раз зробив, а просто в кадр не попало. Все, бувайте здорові. Що, Андрій зараз лізе. Привіт, любі друзі. Ну, нуряти буде зараз. Сьогодні 18 квітня, зараз ми будемо мочити ноги. Нуряти ми не будемо, бо ми не взяли плавок і рушника. А от зараз нурне, затримає дихання аж на годину. Аж на годину затримає дихання і потім видерне. Ось тут глибина. О, бачиш, майже вище коліна, ось, вище коліна. Так, ліпше, можна... кажеш, ліпше було зняти, так? Бо тут... якщо стати, то штани намочаться, так? А тут на сходинку можна ставати. На сходинку можна ставати. Який класний релакс для ніг, супер. Ноги відпочивають, лікуються, від холоду суди не звужуються. Головне не переборщувати, трошки залізь і вилазь. Ну так. Може я зараз трошечки такого раз і вилізу зараз. Супер. Правда, потім прийдеться десь тут сохнути, коротше, прийдеться. Ну зараз, 2 секунди, може і я все, піду. Давай, Валька, може і я зараз піду. Виключай. Так, любі друзі,
Зараз Валік буде перший раз в своєму житті. Знімати труси? Ні, труси він знімати не буде, він буде босяком ходити по холодному басейні. Ні, я колись ходив по такому, ну трошки не такому. Температура води 4 градуси. Запевняю вас, сьогодні 18 квітня, температура води 4 градуси. Зараз Валік буде ходити в холодну воду. Я так глибоко, напевно, не зможу зайти, як ти. Ну, типу, я маю на увазі, я будь штани замочити зараз. Ні, ну так от закоти, та вище колін, та нормально. Нормальок? Так, давай. Давай. Зараз буде капець. А, прикольно в себе. Я думаю, буде повний капець. А то, блін, якби то було на озері, ну хоча нам на озеро піти, може і скупатися можна буде. Блін, круто. Ух ти, як весело. Головне, зараз мені весело в тих штанах разом не впасти туди. Ну так. Бо якби руки позовнути, я би в сорочці впав, то капець. Ну так, головне туди не впасти. Ну капець, блін. Як чуть довше потримаєш ноги, то вповнить. Дуже хороший релакс для ніг. Все, досить. Вода протічна, джерельна, холодна, 4 градуси. Я молодець. Молодець, холодець. Молодець, холодець, так. Андрюха вирішив знову полізти. Каже, я ще не накупався. Ноги привикають до холоду. Вже не так холодно. А. Ні, то класно. Я люблю всякі такі штуки. І такі штуки я люблю, і на турніки ходити я люблю, і в ліс я люблю ходити, і на озеро люблю ходити, ми на другий раз і вогонь палити. Мирославчика, треба його тут окунемо, і в нього зразу гайморит прийде, в нього зразу з'явиться щось друге. Він звідси не вийде вже. Якщо ми його з гайморитом туди запхаємо, то йому буде капець, блін. Він вже про гайморит забуде, і в нього буде менінгіт. То буде капець, блін. Андрій, о, зарочки, скудовуй, блін. Ось така тут глибина. Звідти любить люди. О, видно, видно. Ось, трохи вищий колін глибина. Ну так, чисто супер. Ногами, але. Супер. Якась палка в кого. А, от вокруг, да. Довго стояти, правда, капець просто. Ні, ну тут ноги вже привикли, а тут ще ні, тут холодно. Але якби воно було хоча б по пузо, щоб можна було так, знаєш, бульк, скакнув, поплавав, або повистрибував, знаєш, звідти там, повистрибувати. З води так, бульк-бульк. Ну, треба там той отвір закрити просто, закупорити. І цей буде вищий рівень води. Так о, присідаєш і вж, зі всього села підскакуєш вверх. Ходили, тут ціле літо і цілу зиму ходять мережі. Замкові мережі називають. Група здоров'я. Круто. Класно, класно. Дуже круто. І я собі трохи поморжував пару секунд, але на сьогодні досить. А там потім ще при нагоді буду ще і буду вже, як Андрій, глибше заходити. Все. Ну так, що забагато, то не здорово. То точно. А все, що в міру для здоров'я. Якісь роботи. Тільки що дяденька якимось донкратом, чи як то там називається, підкачував, вирівнював рельсу, я кажу, рельсу качає. Потяг їде. Піп-піп. Ми вже потьопались трохи там ногами. Андрій два рази, я раз, бо я перший раз, мені поки що досить. От, а зараз ми йдемо бігом, бо Андрій має йти якусь там продати свою картинку, якийсь чувак хотів купити. Ми зараз її візьмемо і підемо йому продавати. Ну, там спереді така собацюра йде. Що та дівчинка могла би зверху на неї сісти і кататися, як на коні. Вона маленька, він здоровий. Ну так. Добре, йдемо. Далі ще щось як знімемо, то ще буде. Знову сюди прийшли. Ой, я забув зняти тоді. Коротше, Андрій продав свою ту картинку. Продали картинку, та за 200 гривень. Чувачок перелякався, думав, що його зараз повісткою вилучать.
що його зараз в армії заберуть, повістку дадуть. Він так злякався, що навіть не хотів перевіряти. Навіть не хотів перевіряти, що ми йому продаємо. Бо думаю, я зараз відкрию кульок, а там повістка. Коротше, ну таке. А зараз ми вже дійшли знову сюди, і ми йдемо, а куди який нам далі біг? А куди ми йдемо? Ну, ти казав звіри. Ти казав якісь звірин. Казав, Андрій, десь тут якісь звірі, якщо ми попадемо і там щось буде, то я теж зніму. І побачите, що там буде. А ні, то ні. Я вже сам забув. Щось, блін, захрипствував. Я вже сам забудився. Сам же заблукав? Ну так. Сюди вверх? Ну так. Прикольно. Ми от сюди вилізли нагору, Андрій отам. За тим деревом сховався. Ми зараз йдемо туди наверх. Десь він казав, що тут якісь звіриниці. Я прийшов того, трошки побачив. Такі от статуї. Чи як то називається по-правильному, і вирішив зняти. Шоста станція. О, то хресна дорога тут, виходить. Так як в нас там коло яйця в Миколаєві. Ну, коло яйця, коло писанки такої формі. А, капличка в формі писанки. Таке от. Все, йду я нагору. Там можна було в обхід. Я напряму, щоб швидше було. Зараз я до тебе вилізу. І підемо далі. Опа, опа. Так, як би туди забратися, під перила не залізу. Ладно, йду сюди вже. Все, Андрій тут наверху. Ой, тут лавочки. Прикольний парк тут наверху відкрився. Чекай, то не тут ж пам'ятник якомусь Максиму Кривоносу? Чи тут? Чи я опять щось перепутав? Кривоносу? Так. Може, він навіть того. Там прямо було написано, бо ми тоді приїжджав, тоді був Максим, той, що в Сумах живе, і ми сюди десь на високий замок, ми сюди йшли, ми десь звідти там йшли, то може і він бути, треба підійти почитати. Там пам'ятника нема. Ну, якась оця штука, і щось там написано було, щось кривоноса. І ми потім наверх поперли по цьому штучку. Одним словом, дійшли ми до такого парку, називається Знесіння, не знаю, не то Знасіння, не то... Знесення, не то знесіння. Ну, я не знаю, просто воно асоціюється трошки, ну, якби, знаєш, зносини, то воно трохи дуже інтимна штука, зносини. Знесіння, тут пар... парк, знесіння. Знесіння, тут, зносяться зносили, всі. Зносили тут. А що тут зносили? Ну, може, гору знесли, не знаю. Я поняв, зробили парк. Гору знесли. Я поняв. Була одна, було дві, як верблюд. Бачиш, годівничка яка гарна. А, яка гарна годівничка. Давай покажемо ближче. О, яка гарна. А от ми прийшли сюди, і тут бігають такі от лисички. Бачиш, які кльові. Маєш трохи кешу? Якихось 5 гривень. Трохи пожертвуйте. Урочисте пожертвування. А я йду поки що. Ой. Все. Вон, бач, сидять собі. Наверху. А вон ще їх, вон ще пару штук. Раніше було більше лисичок. Ще більше? Раз, два. А вон дивіться скільки. Раз, два, три. П'ять, ого. Куча їх. І багато? Куча їх. Ну, запах тут, коротше, такий веселий. Як в стайні. Такі лисарик такий. А ота пухнаста така, бачите, та класничка пухнаста, ну. Як його кликати взагалі? Воно ж ні на чого не реагує. Це ж не собачка. А той дійсно пухнастий отой. О, а тут щось таке. Ой, дивись, козлики і голуби всі вкупі, дивись, бачиш? Ой, якийсь фазан чи що то таке, цезарка якась. Ну то, ти би вполював, правда? Це, напевно, самка фазана, оця сіренька така, самка фазана. Напевно, ти би вполював, правда? Понятно дело. О, дивись, старий порохотяк. Та ну. Будько колік. А, во, фазан, дивись. То що за ялинки тут? О, фазани, подивись. Ті що не продались на Новий рік, що? Що за прикол? Ні, ними годують тварин. А, отой фазанчик. Треба сфоткати його зараз. Так отой фазан. Я зараз теж свій сфоткаю. Дивись, що я тобі приніс. Та такі два ворони або ворони. Які от здоровезні сидять. Якийсь молодий хлопець, такий років 20-22,
Йдемо далі. Далі. Ні, все то, я все довіряю і скоро народ. Їжотець, зараз ми його зазнімемо. Їжиться. Вже після того ми підемо додому. Чекай, отут десь, як би то зняти. О, отак. О, як добре видно їх тут. Ну так. Як ти казав їх звати? Їжотець. Їжотець, але по-справді дикобраз, так? Ну дикобраз то може перехитити. Ага, дикобраз їжотець називається. Я навіть не знав, що по-нашому буде їжотець. Тож треба такі, отакі чувачки сплять. Це таке біленьке ходить. І чорненьке, і біленьке. Яке гарненьке. Я навіть не знаю, що... Андрюха, що це таке? Що це за біла лисиця оцього? Можеш мені сказати чи ні? Андрій! Отво біле, то що таке? Єнот якийсь? Де написано? Де? З цієї сторони нічого не написано. Така ця полярна лисиця. Єнотовидний собак? Може бути, або полярна лисиця. А сі писець? Може то два писця, слухай? Дві вон там скільки їх теж є, до речі. Ні, то єнотовидні собаки. На писців ще смахує трошки. Зараз я ж йду тих щуриків зазніму. А ті щури самі прикольні. На трохи смахує. У нас був колись той такий не хомяк, а як морська свинка такого була колись. Вона пальця не всунь, бо я Мирон, ото кажу Мирон, Андрій, я трохи... А сам що робиш? Пальця йому... О, тут кабанчики. Ого, які кабанюки. Вийки ікла має, капець. Ну, вийки ікла має. А то як загнав би в ногу таку штуку, все, капець рахує. Ото кабанчик. Ото б його не вертель, так? Оце кабанчик. Оце але би був... я твої думки читаю зразу. Душа. Ото б його... я так і поняв. Ой. Ні, оце мені подобається, вони дуже... Тоже отакі отакі чувачки сидять. На кона вовка? А, тут орел є, сокіл. Вон там двійський козлик там. Коло кабанчика, ти бачиш козлика з такими супер закрученими рогами? Я хочу, щоб він вийшов, а він не виходить. Кинь йому кусок чогось туди. Він здоровий є. А вони не хочуть, їм вже... Сонця такого нема, думаю, зараз дощ почне. Вони правильно, вони все розумно мислять. Цей кабанчик такий жирненький. Хоче втікти. Шукає вихід. Пролізти хоче. А то ворона так крякає. Класний звук, блін. Де єнот? А вот, дивись. А, це не єнот, це барсук. А, ну барсук, ну. Так, барсук теж. Барсук, ну. Але теж не написано. А чим він бігає туди-сюди? Втікти хоче, а може туалет приспічило, не знаю. Він як вихід шукає. Це справжній барсук, так. А він хоче втікти? Ні, він думає, де то втекти, де то норку виректи. А вон там його, він перепутав щось, блін. Він хоче втікти, а то не виходить йому, бачиш? Він носом між одну клітинку там от знизу пробував пхати, але... Блін, бідний, він хоче таке випустити. Ні, він хоче рити, але там кругом бетон, він не може в бетоні рити. Він до зараз норку вирив, знаєш? Угу. Тут до нас вийшов, ось, тільки обережно, щоб він рогом не зачепив тобі мобілку. Такий гірський козел до нас вийшов, не знаю, як його звати. Ну, роги має поважні. Ліпше не підходити близько. З цими рогами може як. Ну так. Зрикнути тими рогами, мало не покажеться. Ну не підходь тоді, бо всякі. Ого. Куль. Дивись, бо він до тебе хвостом зарек пукне на тебе. Не знаю, мабуть, якийсь гірський козел. Залицяється, напевно, до тебе. Вони водяться в Гімалаях. Задом став і. Повернувся до тебе. Я теж рад. Тільки та самка, та самець. Якби дзьобнув тим дзьобиком. Але би не показалось. Ну так. Що він там щось пити хоче? Та п'є. Або чистить. Як його покупити? Кажи, Васька.
І прибіжить здорово. Ого. Дивись, ще тих сов познімаю. Та ти не в той бік пішов. Давай же туди сходимо, в той кінець, а потім назад будемо вертатися. Так, треба фокус навести. О. О, там сова сидить. Ну, тут їх багато. О, тут найближче буде видно сюди. Вона взяла моську. О, все. Та йолки ще й в фокусі. О, так буде добре видно. Сидить чухмальця, вон які в неї очки здорові. Тут багато вони сидять, вон там одна сидить, вон, от там, і ще десь. Тут у нас сороки сидять, не знаю, чи буде видно, але попробуємо, о, видно щось трошки, о, тут сороки. Так, а тут єноти, якщо не помиляюся. От тут купа єнотів. Всі відпочивають. О, це теж звісно. Ой, а песиків що там тримають? Щось там собачки розгавкалися. О, тут мапочка. Зараз ми їх знімемо. Да, вона сховалася. А, воно. Мапочка така. Тоже хоче вилізти. Всі хочуть вилізти. Всі хочуть втікти. А що це таке висить? Это такие длинненькие. А, эти, блин. Харьки, да, да. Харек. А тут что, только одна? Не видно ничего. Только одна? Капучино. Капучино? Капучино. Аладдина. Шавен сидить, але світло його відбиває. В плавках походу. Ну, свято ж. Прикол. Молодець. Козак. Ой, блін. От таких от купа тут тваринок і пташок. Я тут, блін, перший раз, якщо чесно. Ще тут я не був. Так, йдемо сюди, напевно. От. Думаю, вам теж було цікаво. Але тепер ми йдемо далі. Що ти там ще щось бачив? Цікаве ще щось? А, ну йдемо ще туди. Тут є кролики, ще тут ми знайшли пару кроликів. З цієї сторони. Пару кроликів таких. А з тієї сторони там є купа лелек всяких. Ну тут всякі пташки є. І лебеді теж там є. Але тут лелеки вони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість лелек. А, сім. Гуси є. І гуси, і лебеді. Все, йдемо далі. Десь там кабанчик, ну, його не видно добре. Він якось так сховався там. Дивись, бо той може рогами бадикнути. Ну, так. О, та собі штука плаває. Прикольно. Ой, якесь яблуко стімали. Дивіться, смішне. Але... Ще кинемо тут трохи.
жертвування для тваринок. Сюди. Оп. Отак. Все. І йдемо далі. Йдемо десь зараз сядемо на лавку. І переснуруємо черв'яки, бо щось дуже тисне. Андрій, що там ще є? Білки. Йдемо додому. І от натрапили на таку цікаву кафешку. Жаровня така. А тепер йдемо далі. Все. Морожене не хочеш? Ні, таке ні. Дуже дорого. Я в звичайних магазинах купляю. Вони дуже дорогі, цей ресторан. Ну, напевно. Виглядає він та не дешево. Такий замок. А мені цікаво, чи то просто взяли якийсь реально старий замок, так хтось собі, ну, по дешевці купив. І так, чи то хтось наново таке збудував, типу, під старовину, так? Бо то може бути, а хто його знає, блін, може то відреставроване щось. Може бути якийсь старий будинок. Може бути щось старе, хтось переробив під таку жаровню, як ти кажеш, так? Все, коротше, тільки що з Андрію сказав до зустрічі, сьогодні пішов додому. А я ще збігаю в форум там в туалет і на дев'ятку, на автовокзал і потім на маршрутку додому. Блін, втомився, блін. Якби я знав, що сьогодні скільки будемо лазити туди-сюди. Ну просто там неочікувано вийшло, тому що я ж не знав, що Андрію треба там йти, він якусь там свою картинку продав, йому треба було принести по купцю ту картинку, і тому ми так то туди, то потім назад, потім знову туди, трошки знаходились, без звички, чую, ноги поболюють, капець. Якби я знав, що ми так будемо лазити багато, то я би компресійну панчоху піддів. Щоб мені трохи вени постягувало. Ну, але я вже як я зараз приїду додому, ноги зразу до гори підніму. Хай трошки ноги відпочивають, хай кров стікає вниз. Добренько. От і все. Наша пригода сьогоднішня закінчилась. Я таке більше. Чи зараз буду їхати додому, ще пару хвилин і їду. Все, всім гарного дня. Гарного настрою. І до наступних зустрічей.